Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї забрав життя 19 людей, щонайменше 12 отримали тяжкі опіки. Рвонуло в індустріальному парку одного з міст провінції Сичуані. На місці події працюють кілька загонів пожежників і карети швидкої допомоги. Вогонь локалізували, втім повністю ще не загасили. Причини вибуху наразі невідомі. Поліція почала розслідування.